Вітаю. В ефірі ранкові новини і в студії Світлана Шумна. Почнемо з повідомлень від швидкої допомоги. За добу 147 викликів по Тернополі, за 12 годин 63. По області 419. Лікарі кажуть, що найбільше зверталися з високою температурою дітей, рвота, вірусні інфекції. У дорослих – аритмія. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Вже є повідомлення від перинатального центру, що на БАМі. На світ з'явилося 9 немовлят. З них 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Усі дітлахи здорові. Про це нам повідомила Оксана Іванюк, медсестра відділення новонароджених. Сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання. В окремих будинках Тернополя з 9 до 13 години світло вимкнуть за адресами. Вулиця Макаренка, 5, 7, 8, 12. Вулиця Лучаківського, 1А, 3А, 3. Вулиця Громницького, 9. Вулиця Коперника, 7, 11, 17, 18. І вулиця Руська, 41, 43. Сім маскувальних сіток передали студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету для бійців окремого 131-го розвідувального батальйону. За волонтерською допомогою зі Сходу приїхав боєць-розвідник тернополянин Ігор Крочик. Це спеціальна перекладина, на якій студенти-історики плетуть сітки. Вона у приміщенні історичного факультету четвертий рік. Соломія Процишин і Тетяна Воляк з одногрупниками за два семестри сплели 44 сітки. Це наше постійне робоче місце для плетіння сіток. Потрібно старатися зав'язати кожне перехрестя, ось таке, тому що якщо ні, то воно буде дуже рідке і буде просвітлятися. Студенти виносять 7 завершених маскувальних сіток, щоб передати їх на Схід. Цього разу у розвідбатальйон. Хочу подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте моєму підрозділу, окремому розвідувальному батальйону. Ігор Крочик, боєць 131-го розвідувального батальйону, вдруге приїжджає за волонтерською допомогою. Каже, маскувальні сітки рятують життя його побратимам. Це є дуже важливий елемент у бойовому спорядженні підрозділів, тому що маскувальна сітка дає можливість скрити техніку, спостережні пункти, позиції під ту місцевість, на якій доводиться діяти підрозділом. А оскільки в розвідці основний вид бойового забезпечення – це все-таки спостереження, воно є дуже важливим, то ми використовуємо не тільки для накриття бронетехніки, автомобільної техніки і тому подібне, але й для обладнання спостережних пунктів. Це стандартна маскувальна сітка. 4 на 8, понад 30 метрів квадратних. 20 волонтерів-істориків зробили її за 6 годин. Назар Мельничук і Володимир Анісімов освоїли технологію виготовлення сітки від першого етапу – фарбування тканини до завершального – пакування готового виробу. Ми вже самостійно своїми силами її нарізуємо, потрібні нам смужки, і тоді вплітаємо вже на саму основу. І ось так за певний час у нас утворюється така велика сітка. Частина тканини, яку ми вплітаємо, це є заводська. Вона, наскільки я знаю, привозиться з заводу, де виробляють форму для військовослужбовців. А інша частина – це звичайні простирадла старі. Ми їх або з дому приносимо, або бували випадки, коли просто ходили, питалися, в когось є, або самі люди знають, чи приносять сюди. Я вже збився з рахунку, скільки ми коли сіток. Найважче, це найважче, що можна, коли плететься сітка, це є плетення низу, низів і верхів. Посередині це є найлегша робота. Рулон основи, з якої нарізають 15 сіток, коштує 3 тисячі гривень. Її за власний кошт купує викладач історії Володимир Кіцак. Він розповів, що для виготовлення сітки потрібні ще кошти на фарбу. Тканину безкоштовно постачає Заліщицька швейна фабрика. Ми сітки рахуємо по навчальних роках. Починаємо в вересні, закінчуємо. Наразі ще не закінчили, далі плетемо. Минулого семестру ми відправили 44 сітки, цього року поїде 36, це те, що вже сплетено. В сумі це практично 2,5 тисячі квадратних метрів. Або, рахуйте, одна сітка – це один накритий БТР.
Звичайно, танк більше сіток, якийсь хаммер менше сіток, ось, тим не менше. Ось, цього року наші сітки йшли в 44-ту бригаду часткову, 80-ту бригаду, в 56-ту окрему бригаду, ось, і тепер 131-й розвідувальний батальйон. На раз, два, три, на три кладемо вперед. І так, раз, два, три. Опа, є. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Дванадцятого липня, в день християнського свята верховних апостолів Петра і Павла та відзначення Дня міста Чорткова, на подвір'ї Катедрального собору в Чортковій планують встановити національний рекорд України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Відтак до участі запрошують тих, хто має ім'я Петро, Павло, Павліна і Павлина. Про це повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. Поетичну збірку тернополянки Люби Миськи «Намалюй мені свін» репрезентували у благодійному фонді «Карітас» в Тернополі. У збірці понад 40 віршів на ліричну тематику. Вона вийшла накладом 500 примірників. Гроші на видавництво книжки зібрав керівник проєкту «Життя в повноті» Роман Галак. Проєкт започаткували при благодійному фонді 3 роки тому. Він допомагає реалізувати творчі здібності молоді з інвалідністю. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Тернополянка Люба Миська – одна з 13 молодих людей, котрі перебувають під опікою проєкту «Життя в повноті». Через інвалідність дівчина не може самостійно пересуватися. Писати вірші розпочала 3 роки тому. Збірка «Намалюй мені сон» – перший поетичний доробок Люби Миськи. Моя творчість про кохання. Цю творчість мою трошки важко передати словами, її треба прочитати ось тут, бо це мої емоції, це душа, це переживання душевні такі. Я просто пережила в житті такий переломний момент, який відобразила ось тут, у цих віршах. Одного разу вночі так сіла і просто дивилася, як то кажуть, в зоряне небо, і в мене от... Вималювалася картина і, тобто, рядок з вірша. Мама Люби Ольга Рак розповідає, донька спочатку їй не казала про те, що пише вірші. Одного разу я була вдома, і вона підходить до мене і каже, мамо, можна я щось тобі почитаю? І вона почала мені читати свого першого, на того, можна сказати, вірша «Важкий момент». І я як почула, і мені так, як сльози на очі повиступали, думаю, невже це моя дитина може щось таке написати? І так пішов вірш за віршем, вірш за віршем. У Карітасі, під опікою якого знаходиться Люба Миська, дівчину називають «наша Любця». Вона є одною із нас, вона нас доповнює чим? Своїм талантом, своєю харизмою, тому що має дар писати вірші. Перший я запізнався, що Люба пише вірші, коли вона написала для мене вірш на День Ангела. На День Ангела, то було на Андрія. І, направду, це був такий вірш серця, який мене настільки розчулив, що я аж прослюзився. До збірки Люби Миськи «Намалюй мені сон» увійшли 42 вибрані вірші. До друку її готували 1,5 року. Гроші на видання зібрав керівник проєкту «Життя в повноті» Роман Галак. Наш проєкт розпочав свою діяльність з вересня 2016 року, як вже в Україні вже було такий вже восьмий такий центр. В Україні вже до цього діяли 8-10 років такі проекти. І от назріла така думка для того, щоб дати таким дітям з обмеженими можливостями більше шансів для того, щоб вони могли себе показати і проявити себе в житті, знайти себе в цьому житті. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Триває велопробіг українських велосипедистів Канадою та США. 8 українських велосипедистів вже подолали 5600 кілометрів. Останнє місто, де вони побували, це Вінніпег. Там вони поклали квіти до пам'ятника жертв Голодомору та пам'ятника Тарасові Шевченку. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Відео з подорожі до Вінніпегу нам надіслав один із учасників, тернополянин Сергій Коновал. Thank you.
погода починає мінятися, попереду, мабуть, мене чекає дощ. Ну, я так не люблю дощі, що це, я не можу навіть передати, як я не хочу мокнути зараз, але їхати потрібно вперед. Зранку було 200 кілометрів, їдеться надзвичайно добре сьогодні, погода сприяє. Але десь за 100 кілометрів до Вінніпегу нас зустріла машина з українцями і нас запросили на авіашоу. Прибули в місто Вінніпег, де будемо ночувати. Але ще залишилося зовсім трошки, щоб доїхати до фінішу нашого, десь кілометрів 14-15. До речі, знаєте, яка друга назва Вінніпегу? Ніколи не повірите, Вінніпухівка. Зараз ми будемо покладати квіти до пам'ятника жертв Голодомору тут, в Вінніпезі, біля ратуші міської. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени планують проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Завершать велопробіг українці у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Сьогодні вони відвідають місто Міннеаполіс. У мене на цю пору усі новини. Побачимося о 8:00.